Більше 40 бригад швидкої допомоги з'їхалися на Закарпаття, аби показати свої вміння. Всеукраїнські змагання цьогоріч переросли у міжнародні. Хто приїхав, кого рятували і хто зрештою переміг, розкажуть мої колеги. На змагання медиків екстреної медицини до Закарпаття з'їхалися більше 40 бригад швидкої допомоги. І не лише з України. Прибули гості з 7 країн Європи. Увага екіпажам! ДТП на трасі Київ-Чоп, є постраждалі. Лікарі швидкої вже в дорозі. Одним із перших рятувати постраждалих почали медики з Тернопільщини. Будь ласка, не рухайте головою. Зараз медпрацівник вам... Вона не дихає. Чорний. Аби врятувати життя, є лічені хвилини. За кожним рухом медиків уважно стежить суворий суддя. Повністю наближено до реальних ситуацій. Власне, це завдання – це змодельований виклик працівника швидкої допомоги. На етап ми даємо 15 хвилин. За 2 хвилини до кінця попереджуємо, ну, команди вкладаються. Хто? Завдання команди – надати першу допомогу, зібрати якомога більше інформації, передати її лікарю, який поставить остаточний діагноз та призначить лікування. Змагання повністю наближені до реальності, тому що реально, якщо послідити по змаганнях, може статися в будь-який момент. Може статися в будь-який момент, скажімо так, ну, десь приблизно 40% таких викликів є. Вважаємося, що непогано зробили завдання. Бригади медиків не знають, яке саме завдання їх чекає у наступному раунді. Умови роботи і змодельовані ситуації максимально наближені до реальних. Такі змагання проводять не лише для того, щоб бригади продемонстрували свої навички, а для обміну досвідом і вдосконалення свого вміння. Насправді ми хочемо цим самим, крім того, щоб зібрати всіх разом спеціалістів, це те, щоб вони поспілкувалися між собою, знали, де хто як працює, тому що є специфіка в кожному регіоні, могли поспілкуватися з закордонними фахівцями в цій галузі, поділитися своїми враженнями про їхні системи, про нашу систему. Найбільше у нас є трансформація екстреної медичної допомоги. Польські лікарі кажуть, протоколи роботи мало чим відрізняються. Їхнє завдання було реанімувати школяра з пневмонією та анафілактичним шоком. Переконані, впорались. Була алергічна реакція на прийнятий антибіотик. В дитини була затримка серця. Ми надали першу невідкладну допомогу. Вкололи адреналін, антигістамінні та переказали інформацію про наші дії лікарю в приймальне відділення. У змаганнях медикам довелося надавати першу допомогу при серцевому нападі, отруєнні та передозуванні ліками. Окрім практичних дій, потрібно було складати тести та демонструвати навики водіння. Влаштували справжні ралі швидких. Ну, в принципі, все нормально, але можна було б краще. Наверно, перенервував. Абсолютними переможцями цьогорічних міжнародних змагань швидких стала бригада з Києва. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.